Те, що у 10-річного Данили проблеми, вперше запідозрили сусіди. Коли о 6 ранку виводили на прогулянку собаку та звернули увагу, що дитина вже на вулиці. Наступним дзвіночком для Ірини та її чоловіка стало прохання їх сина зібрати другові бутерброди. Я говорю, а чому ти його хочеш покормити? Що случилось? Ну, ми, звісно, заінтересувалися цим питанням, як це дитину покормити. Ну, вроді би в нашому дворі ми не замічали якихось там неблагополучних сімей, там щось такого. Я ему, естественно, собрала, говорю, а где он сам находится? Он возле подъезда меня ждет. Я ему собрала бутербродов, говорю, на это деньги, чтобы водички, может, ему купишь. И говорю мужу, выйди, посмотри, что там с ребенком, почему его надо покормить. Чоловік повернувся шокованим. Каже, що ніколи раніше нічого подібного не бачив. У хлопчика на колінах рани розміром з комп'ютерний диск. Говорит, он все время сукровица идет, и он вытирает. Муж начал с ним разговаривать, что случилось, что у тебя за раны. Он сначала начал, я упал. Он говорит, ну, я же вижу, что это не упал, раны одинаковые, прямо на коленях, на обоих ногах. В общем, начал с ним разговаривать, выводить его на правду. И он как бы рассказал, меня наказали, я стоял, я точно не помню, или 16, или 12 часов на соли. Ввечері Ірина зв'язалася ще з однією сусідкою Мариною Сорокою. Як з'ясувалося, діти Марини теж розповідали їй про Данила. Наступного дня Ірина з чоловіком пішли до хлопчика додому. Відчим зустрів їх доволі агресивно. Перше питання – що вже накоїв Данило? Він нічого не натворив, все в порядку. Ми просто його не бачимо сьогодні во дворі з дітьми. Де він і що? Він лечить рани. Мы говорим, а что у него вообще с ранами? Начинаем выводить его на диалог, ну, интересоваться, почему ребенок с такими травмами. Он был наказан, стоял на соли. То есть он нам это все рассказал, что он стоял на соли. Мы спрашиваем, а почему он стоял на соли? Он говорит, был наказан. Наказан за что? За то, что украл у матери 20 гривен. Я говорю, а почему он их украл? Ну, что с ребенка спровоцировало воровать деньги? Он говорит, голод. Побачивши, м'яко кажучи, здивування на обличчях сусідів, відчим пояснив, дитину віддали у секцію карате, а у хлопця зайва вага, якої треба позбавлятись. Тому дбайливі батьки не вигадали нічого кращого, ніж припинити годувати хлопця належним чином. Вони його перестали кормити, і він ходив, збирав бутилки, здавав їх, тому що ми не однажды з ним ходили, говорить, ми сьогодні ходили з Данилом, здавали бутилки. Він там собі купив морожене поїсти, там, ну, ребенок практически ничего не ел. Ну и муж, когда у него поинтересовался, Данил, что ты сегодня ел, он чипсы. То есть за целый день ребенок только чипсы ел. Марина Сорока – керівник Центру допомоги постраждалим від насильства «Ніка». Своїм дітям спочатку не повірила. Не дивно, така історія важко укладається в голові у неї, як у матері. Можна покарати будь-як, позбавити комп'ютера, прогулянки, але ж не так. Більше того, побачили, що у ребенка рани такі сильні. Меня не просто возмутило, у меня был шок, как может быть мама не обращаться в больницу. Ну вот, сложно объяснить, да, когда вы видите гной, кровь, ну, сгнившую кожу у ребенка на ногах и не обратиться в больницу, это, ну, у меня в голове, допустим, не укладывалось. Я до последнего надеялась, что там что-то сильно преувеличено, до тех пор, пока мы, ну, уже действительно выяснили, что ребенок требует помощи, и его скорая увезла сразу в больницу. У 20-х числах липня Марина написала заяву до поліції і паралельно, взявши участь у програмі «Контраргумент», заявила під час прямого ефіру про тортури над маленькою дитиною. Саме з цієї програми про проблему дізналися соціальні служби. За словами Марини Сороки, представники її з'явились тільки за кілька днів. Де вони були 4 дні, хоча вони повинні в течение 3 днів з'явитися, а по дітям в течение суток, ну, чому-то прийшли тільки на 4-й день. Ребенка сразу забрали в больницу. Потом было, естественно, расследование. На расследовании присутствовала я, давала показания, давали показания мои дети. И мальчик соседский тоже был. Это основные свидетели были по делу. Потому что то, что рассказывал Данил, он, самое главное, все рассказывал детям. А на следствии под давлением уже отчима он начал потихоньку отказываться от своих слов. Алла Покітко, начальник служби у справах дітей адміністрації Заводського району Миколаївської міської ради, запевняє, що про насильство над дитиною їй стало відомо 25 липня. Того ж дня був направлений лист до поліції та інших органів з запрошенням до комісійного відвідування родини.
Наступного дня ми побували в цій родині, познайомилися з дитиною, відчимом, матір'ю. Те, що ми побачили під час перевірки, умови проживання родини, в принципі, задовільні, вони відповідали інтересам дитини, але ми побачили на ногах у дитини такі жахливі рани, що просто ми не могли залишатися в осторонь, і ми тут же прийняли рішення, викликали швидку медичну допомогу. Приїхали лікарі і запропонували матері поїхати до лікарні на консультацію хірурга. За кілька тижнів соціальні служби знов відвідали родину. На той час хлопчика прооперували, тривало лікування та реабілітація. Поліція порушила кримінальну справу, міський центр соціальних служб організували супровід даній родині. З родиною постійно працював фахівець-психолог і до цього часу продовжує працювати, тому що родина перебуває під соціальним супровідом. Крім того, матері було рекомендовано не залишати роботу з психологом, і вона почула наші рекомендації і продовжує працювати із незалежним психологом. І на сьогоднішній день є результати, родина проживає дружно там. Якби ситуація стабільна зараз. Начебто мати Данили каже, що хлопець став дисциплінованішим, охоче йде на контакт з рідними. Вони стали більше проводити часу разом, ходять на прогулянки, і з відчимом у нього такі нормальні відносини, його називає батько. А от сусіди помічають зворотне. Хлопчик припинив вітатись, на вулицю майже не виходить, а якщо з'являється, то тільки у супроводі матері або відчима. Марину та Ірину надзвичайно дивує навіть не жорстоке ставлення відчима до чужої для нього дитини, а позиція матері, яка дозволила знущатись над сином. Вона допустила це, вона наблюдала это со стороны месяц, не оказывала ребенку помощь, разрешала издеваться над собственным ребенком. И на сегодняшний день служба по делам детей почему-то в отношении матери не принимает никаких мер. То есть они говорят, она хорошая мама. Ну, мне как матери, вот двоих сыновей, мне очень тяжело понять, как может мать спокойно относиться, когда ребенок страдает. Марина Сорока живе з цією родиною в одному під'їзді. Як сусідка звернула увагу, які зміни відбулись з дитиною після появи в житті матері нового чоловіка. Я считаю, что мать прежде всего должна заботиться о собственном ребенке. Я бы хотела, чтобы, во-первых, мужчина понес, отчим этот, понес наказание в виде лишения свободы, то, что предусматривает статья. Решение судьи было вынесено 3 года лишения свободы ему. Но дали отсрочку на 2 года условных. Я надеюсь, что все-таки судьи апелляционного суда условный срок уберут и оставят 3 года лишения свободы ему. Про такий вирок суду Марина Сорока дізналася зі ЗМІ. Саме вона доклала зусиль, аби ситуація і винні особи не залишились непокараними. І, звісно, її обурює занадто м'який вирок. Я, звісно, розумію, о чому річ, тому що, извините, такі справи не кожен день відбуваються у нас в місті. Це дуже резонансне справа, коли очень серьезное насилие в семье происходит над малолетним ребенком. Подняли, скажем так, скандал мы небольшой, потому что прокуратура не подала апелляцию на это дело во сроки. Дело еще было принято 22 декабря, и только сейчас, вчера подали апелляцию прокуратура на это решение. Будем надеяться, что судьи апелляционного суда все-таки примут, ну, скажем так, правильное, адекватное решение, потому что отчим дважды судимый, житель Луганской области, который оказался здесь и живет, я думаю, просто ему удобно. 22 грудня 2016 року Заводський районний суд виніс вирок. Особу засуджено до 3 років позбавлення волі з застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України, звільнено від відбування покарання з іспитовим строком 2 роки. В будь-якому конкретному випадку суд, призначаючи покарання особі, враховує тяжкість злочину, дані про особу винного та обставини, які пом'якшують та обтяжують покарання. В даному випадку особа раніше не засуджувалася, характеристика з місць проживання посередня, визнав свою вину та щиро розкаявся, тому суд призначив таке покарання. Небайдужих сусідів такий вирок не влаштував, прокуратуру також. Тому 18 січня поточного року подали апеляцію. Прокуратура просить призначити покарання особі у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. Соціальні служби впевнені, що повторення ситуації в даній родині неможливе. Психологи працюють і батьки зробили висновки – урок на все життя. Та й в цілому служба робить все, аби дитина залишалась в біологічній родині.
Сказати, що мати ухиляється від виконання батьківських, злісно ухиляється, так, ми не можемо. Але якщо піде погіршення ситуації в цій сім'ї, звісно, що будуть вжити заходи, буде прийнято рішення про негайне вилучення дитини з цього середовища. І вже влаштування, по-перше, до центру. У нас є такі центри соціально-психологічної реабілітації дітей, де вони можуть отримувати саме діти реабілітацію. А потім вже будуть вирішувати, все ж таки, якщо мати, не, наприклад, не поновиться в батьківських правах, то вирішується більше питання на влаштування такої дитини до сімейних форм виховання. Але ж чи не психологам знати, що насильник рідко припиняє свої дії? Практика вже давно довела, якщо знущання повторювалось більше 3 разів, воно повторюватиметься знов і знов. Неодноразове побиття, голод, 16 годин на солі – це вже більше, ніж тричі. Можна тільки уявити, про що ще мовчить родина. В нашій області зареєстровано 1452 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. 1375, де батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків. Фізичне або сексуальне насильство зазнавали 53 дитини, і це виявлені, а скільки таких, поруч з якими не живуть пильні сусіди, як Марина Сорока або Ірина Кічка. В Росії прийняли в першому читанні законопроект про декриміналізацію домашнього побиття. Годі казати, що в першу чергу від такого закону постраждають діти. І тут стає на думку, що обраний Україною європейський вектор цілком правильний, адже там ювенальна юстиція ставить інтереси дитини на перший план.